Біля другого корпусу Запорізького національного університету учасники тестування почали збиратися о 9:20. Молодим людям вимірювали температуру на вході до пункту тестування, також просили обробляти руки антисептиком та перевіряли наявність масок. Міряємо температуру, якщо вище 37,2, просимо відійти у бік та переміряємо знову. Якщо до 37, то дозволяємо складати ЗНО. Діти хвилюються, може трохи бути підвищена температура. Ми знову міряємо, другий раз і допускаємо. За висновком медиків, якщо в учасника ЗНО не збивається підвищена температура, його не допускають до складання незалежного оцінювання. Пройти тестування він може під час додаткової сесії, каже відповідальник. Відповідальна за пункт тестування у Запорізькому національному університеті Галина Микитів. Цьогорічне ЗНО відрізняється тим, що у нас не було таких заходів безпеки, санітарних норм дотримання, як в цьому році, в зв'язку з ситуацією, яка склалася в нашому суспільстві. Однак, як показала вже нам практика з першого предмета, який був 25 червня, математика, труднощів це ніяких не викликає, тому що суспільство наше вже організоване, дисципліноване. В аудиторіях у нас розсаджуємо учасників так, щоб була безпечна відстань не менше, ніж 1,20 м, тому навіть шаховий порядок при цьому застосовуємо. Знову ж таки, абсолютно всі учасники в захисних масках. Під час тестування вони можуть їх змінити, ці маски. В нас є на пункті тестування резервні і для всього персоналу, який працює, і для учасників. Серед учасників ЗНО сьогодні були випускники шкіл та училищ, студенти коледжів. Закінчив ось в цьому році, 27-ме вище професійне училище. Як ви складали математику, чи було вам складно, чи відомі, можливо, вже результати? Результати поки що невідомі, але складати було трошки неважко, трохи мандражував перед ЗНО, прийшов, сів, наче заспокоївся, а потім вже все було в порядку. В масці буває іноді не вистачає кисню. Але склав якось. Сподіваюсь, що складу добре, навіть відмінно. Хвилююся дуже, але я готувалася протягом року, не знаю, краще світлою головою. Повторятися зранку не потрібно. Всього на пункт тестування у Національному університеті мали прийти 270 осіб. А у Національному університеті Запорізька політехніка для участі у тестуванні було зареєстровано майже 180 осіб. Поки все нормально, діти всі здорові, всі заходи щодо епідемічної ситуації ми підготували, тобто у нас є санітайзери, у нас є мило, рушники, у нас безпечна відстань в аудиторіях. У нас за регламентом ми маємо допускати до температури 37,2. Якщо 37,3, то за рекомендацією ми пропонуємо дитині посидіти. Можливо, вона там в транспорті або нервувала, а потім вже медик вирішує подальший стан. Я є фізична особа-підприємець, і мені потрібен вища освіта для того, щоб двигатись далі. На гражданське будівництво. Я вже років 10 не вчився. А к українській мові літературі ви готувалися? Ну, як? Читав. Трохи смотрев в Ютубі. Такого. За даними сайту «Освіта.UA», сьогодні в Україні ЗНО з української мови та літератури мали скласти майже 370 тисяч осіб. Дар'я Пасічник, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.